вітаю всіх, хто зараз з нами. В ефірі новини. У студії для вас працюватиму я, ведуча Анастасія Чичко. Сьогодні пляма від нафтопродуктів на Тернопільському ставі покрила воду до буйків водно-спортивної бази. За словами директора бази Олексія Нежегородова, плями знаходяться на відстані 60 метрів від берега. Деталі у сюжеті Любові Гадомської. Після сьогоднішньої вранішньої зливи уся поверхня води вкрилася суцільною плівкою нафти. У повітрі стійкий запах нафтопродуктів. Масляниста пляма розтягнулася вздовж прибережної смуги. Найбільше скупчення нафтопродуктів біля колектора поблизу водно-спортивної бази. Тренер з веслування на байдарках Віталій Куземко розповідає, вранці перевозив човни з дальнього пляжу до Циганки. Коли наближався до берега, відчув неприємний запах нафтопродуктів. Під'їхали от сюди до причалу, до бази, і відчули спочатку запах. Потім подивився на воду, а вона вся в солярці. От. Спитався тренерів, звідки то це, може, бачили, вони кажуть, що тече звітом після дощу кожен раз. Кажуть, що з ремдепо тече. Треба з тим боротися якось. То зараз почне риба дохнути, все почне. А діти тут тренуються, вони ж цілий час в воді, вони з весла на них капає, і це все потім буде на дітях, всякі захворювання або ще щось. Місцевий рибалка Григорій Кокайло каже, плівку на воді помічає не вперше. Постійно після дощу така соляра тече. То є хімія, вона не тільки на рибу, вона і на людей. Влияє. А ви не боїтеся ту рибку потім їсти, чи ви її продаєте? Ні, не боїмося. Воно не так, щоб аж негативно, щоб людина померла. Рибка може померти. Було багато разів, що спливала риба після файного дощику. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, новини. Вчора при міському управлінні житлово-комунального господарства створили комісію за участі фахівців міської ради, екології, Держекоінспекції, комунального підприємства «Тернопільводоканал» і представників інших служб. Сьогодні вона обстежує колектори, які, за словами керівника управління Олега Соколовського, могли стати джерелом потрапляння нафтопродуктів у Тернопільський став. Станом на 16 годину джерела забруднення не виявили, комісія продовжує працювати. Про це нам повідомив головний держекоінспектор області Едуард Ференц. Зазначу, 16 липня директор Тернопільської водоспортивної бази Олексій Нежгородов повідомив кореспондентам новин про плями на Тернопільському ставі. Того ж дня начальник екоінспекції Едуард Ференц зазначив, що його фахівці взяли проби води зі ставу на аналіз і видали припис комунальному підприємству «Об'єднання парків» локалізувати і прибрати пляму. Вже неодноразово в Тернопільській міській раді ми надсилали приписи, щоб ті всі дощові каналізації, щоб вони взяли на баланс, виявили власника, знали, хто саме скидає ті дощові каналізації і самі здійснювали за ними контроль. Це мало би здійснювати якесь комунальне підприємство Тернопільської міської ради. І взагалі дощові стоки, які йдуть, це є 4 скиди зі сторони парку Шевченка, це 4 скиди дощових сток, взагалі не мають без очистки потрапляти в Тернопільський став. Тому що це все, що декларують, що якась розроблена програма, не якась, розроблена програма очистки Тернопільського ставу, будуть запущені там водорослі, фонтани, мікроорганізми, вона ні до чого не приведе, поки ми не забезпечимо або відведемо всі дощові стоки від Тернопільського ставу, або забезпечимо його очистку. Тобто поставимо якісь локальні очисні споруди. Дорожньо-транспортна пригода за участі трьох легкових автомобілів трапилась у Тернополі. Як наслідок, травмувався пасажир одного із легковиків. Працівники швидкої доправили його до лікарні швидкої допомоги. Також на місці інциденту працювала слідчо-оперативна група. ДТП трапилося біля пішохідного переходу поблизу будинку на вулиці 15 квітня 7. За словами очевидця події Ірини, яка на камеру відмовилась коментувати, подія сталася об 11:45. Зіткнулися «Опель», «Пежо» і «ВАЗ».
За попередніми даними, винуватцем ДТП є водій «Опеля». Пасажир цієї автівки, 49-річний чоловік, отримав тілесні ушкодження. Він був доправлений до медичного закладу. 49-річний чоловік зараз перебуває у відділенні політравми. У нього зафіксували закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку, а також забої грудної клітки і живота. За словами лікаря Тернопільської лікарні швидкої допомоги Олексія Монтача, стан чоловіка середньої важкості. Зазначу, від початку липня патрульні поліцейські Тернопільської області зафіксували 75 ДТП. Про це повідомила Оксана Смільська. З них 12, у яких травмувалися 14 осіб. Через інтенсивні опади з 26 до 28 липня на Тернопільщині очікують підйом рівнів води на річках басейну Дністра на 30-80 сантиметрів. Місцями можливий вихід води на заплаву. При сильних дощах ймовірне формування значного місцевого стоку води. На Дністрі на гідрологічному пості Заліщики завтра в другій половині дня очікують підйом рівня води до майже 6 метрів. Про це повідомив оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення облдержадміністрації Богдан Місюк. Зазначу, критичний рівень підйому води – 8 метрів. Сьогодні не курсує пасажирський потяг «Тернопіль-Заліщики». Деякі приміські поїзди, які проходять через станцію Тернопіль, відмінили через проведення ремонтних робіт на залізничній магістралі. 28 липня відмінили поїзд «Тернопіль-Іване-Пусте», а 29 липня – Тернопіль-Ходорів. Про це нам повідомила оператор довідки Тернопільського залізничного вокзалу Катерина Ткачук. І далі про спорт. 6 і 7 місце зайняла кременецька команда спортсменів на міжнародних змаганнях гран-прі Рупольдинга зі стрибків з трампліну і лижного двоборства. Як повідомив тренер команди Василь Нікіфорук, змагання відбулися у Німеччині. Виступали 19 команд із 15 країн Європи. Українську збірну представляли вихованці кременецької спортшколи. Це Ілля Чебалда, Олександр Жабчик, Ілля Бега і Ірина Дарчук. Змагалися на трампліні К-40. Тернопільська команда готується до стрибка. Це трамплін у місті Рупольдинг висотою К-40. Зараз стрибає Ілля Бега. Зробили тільки одне тренування. Після обіду була поломка, нестача води, ліквідовували неполадки, і ми вже не мали змоги друге тренування зробити. Діти, то вже не перший рік ми їздимо на такі змагання. Правда, за рахунок батьків. Батьки збирали кошти на дорогу, тому що у нас питання одне – брак коштів, як завжди. І на Тернопільщині до кінця доби прогнозують сильні дощі, грози і град. Температурні показники коливатимуться від 19 до 22 градусів з позначкою «плюс». Про це нам повідомили синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. За її словами, дощитиме в області до кінця тижня. Завтра можливі грози, подекуди град. А позначки термометра дещо піднімуться до 23-25 градусів вище нуля. І поки що у мене все. Наступне інформаційне оновлення дивіться о 19-й годині. Дочекайтеся.